Музика завжди буде приваблювати людей своєю безпосередністю, іноді шармом або викликом. Про музику сьогодні говоримо і не лише говоримо, а ще будемо грати та співати. Гурт «Стіна» сьогодні в нашій студії. Аліна Гаюн, вокалістка, фронтвумен, та Сергій Кущ, гітарист, бек-вокаліст. Добрий день. Рада вас бачити, зустрічати. І знаю, що ви нещодавно повернулися з вуличного такого фестивалю, невеличкий був у нас, і там грали і співали, і теж все вдалося. Тож гурт «Стіна», ваш гурт, як він з'явився і що спонукало до створення такого музичного колективу? Наш гурт, група появилась при встрече в переході з Сережей. Ми познайомились. Де в нас переходи? Але ви знайшли. Мы познакомились и начали играть вместе. Сначала мы играли кавера, пытались играть, но потом Сережа говорит, зачем кавера играть, давай играть свое делать. Он начал играть, мелодию делать, а я налаживала на эту же мелодию свои стихи. Угу. И так у нас появилась первая Творчий песня. Творчий такий тандем. Вы вдвох только, чи у вас есть еще участники? Сначала мы вдвоем были, а потом со временем нашли всех остальных участников. Сколько у вас участников? Ваших? Пятеро. Пятеро, еще да. Трое. Ну, мы только вас двох пока еще сегодня послушаем, а еще трое будут вболевать, слушать вашу чудову музыку. Ну, еще давайте первый ваш трек послушаем. Как называется? «Світ ночей». «Світ ночей», так, вы співаєте. В тихних містах всі полягають спати, погасне вікна світла, ми будемо літати. У мареві потоки зустрінемось з тобою, минуло стільки років, розлуці за стіною. Прокидатись ще, але я не хочу залишати світ ночей. Прокидатись час, але я не хочу залишати світ ночей. Кришталі хмари блукаємо в свідомості, як дві нічні примари. У мареві потоки зустрінемось з тобою. Минуло стільки років, в розлуці за стіною. Прокидатись ще, але я не хочу залишати світ ночей. Прокидатись час, але я не хочу залишати світ ночей. Браво! Клас! Мені дуже сподобалось. Справді така легка, невимушена і дуже така молодіжна пісня. Ну, вона для всіх підходить, для будь-якого віку, тому що це такі почуття, коли... І, ну, «Стіна», я думаю, не просто так з'явилась назва, так? Трошки і тут є ключових слів і, мабуть, такий ваш... невеличкий такий поштовх так, і початок пішов. А хто у вас відповідає за наповнення, за музичне вашого гурту? Є люди, які дають ідею, імпульс, поштовх, а є, які підхоплюють, чи ні? Ну, это вообще происходит таким образом, что по музыке больше я отвечаю, там, за слова Лина. И то есть вот этот, скажем так, момент, магические создания музыки вообще, то есть мы, у нас нету такого, что есть текст, а потом мы написали музыку. То есть мы, а, все как, разом? Мы одновременно и текст, и музыку, и совпадают эти вещи, так что я там подбираю там пару аккордиков, раз, ну вот засыпается вот эта волна вот, вдохновения и... Ну, якось воно все виходить в одному ритмі, так? Вам не хочеться змінити, не хочеться змінити стиль, наприклад, подачу. От все так і будете залишати. Чи можливо якось в майбутньому захочете змінити щось?
Ну, зараз воно звучить як акустична пісня більше, а коли у нас вже повний состав групи, то там воно рок, більше рок. А, ви, тобто ви більше так дорокового? Так, більше рок. У нас виходить рок, поп-рок, альтернатив от, із наших пісень, які є. З того, що ви представляли на фестивалі вуличної музики, які були композиції, хто вам сподобався там, можливо, так? Чи побачили конкурентів своїх? Ну, мы исполняли, у нас было 8 песен, из которых там «Свет ночей», «Бачите», сегодня мы их услышим, «Вогонь». Это, опять же, мы играли в акустике, поэтому это более попсовое получилось. Кто нам понравился? Кто нам понравился? Нера нам понравилась. Да, хорошая группа. Так, ну ми знаємо також цю групу. Колобрат. Так, відомі всі, наші були місті. Учасники, до речі, дуже молодіжна така от непогана зараз така тенденція розвитку вуличної музики і взагалі багато хто працює і в роковому направленні, в альтернативній музиці, і все це дуже непогано сприймається. Тому місто таке от живе. Ну давайте другу композицію послухаємо, так? Давайте. Як називається? Следующая пісня «Бачити». Это наша первая песня. Перша пісня. Не чекаєш, не згадаєш, не сумуєш, ти нікого не чуєш. Не побачиш, не помітиш, а зустрінеш, не зупиниш. Не зупиниш, не зупиниш. Бо я не такого хотів би ти. Бачити, бо я не той, кого хотіла б ти бачити, бачити. Зруйнували собі душі, в тебе сльози на обличчі, плакати себе не змушу. І я чекаю, час минає, ти тікаєш куди, сам не знаєш. З тобою бути хочу, кожної ночі мені шепочеш, що я не такого хотів би ти бачити, бачити, що я не той, кого хотіла б ти бачити, бачити. Лірична, класна музика, пісня просто чудова. Так легко складаються вірші і так легко підбирається музика у вас, у вашому тандемі. Так.
У нас, так. Да. Ну, молодці. Супер, смішно, так, да? Знаєте, дуже добре. А ті троє решта учасників, вони просто вже чують вас і налаштовуються, підхоплюють, так? Тобто ви такі основні, два лідери цієї групи, так? І ви задаєте тон, я так розумію. А без музичної освіти, взагалі без музики, як ви думаєте, людина втрачає? Ну, ми оба как бы без музикального образования. Але ви так добре співаєте. Ви на комусь вчилися, на чомусь вчилися? Чи просто прийшло? На кому ти вчився? Ну, я вчився, тоді ще інтернет тільки почав розвиватись. Тому були і книжки, там самоучителі різні. Тобто. Нічого собі, на гітарі можна навчитися самому і навчитися складати уроки, пісні. Вокала. Ну, це само приходило, я не знаю. Іменно сочинення стихов, пісен, це само як-то приходило. Нічого собі. Я думаю, бажання головне, щоб було. Звичайно, так, але ж не всі. Хтось, знаєте, взяв гітару, трошки побринькав і залишив, а у вас вилилось все в гурт, і ще й приєдналися до вас учасники, і вже так є альбом, так? Скільки вже пісень на сьогоднішній 10 день? 10 пісень. 10 пісень вже готові, так, від початку до кінця, і ви вже можете вільно їх показувати на осуд. Що кажуть, як вас сприймають? Воспринимают все по-разному, но молодежи очень заходят именно такие драйвовые песни. Угу. Ну, ми ще сьогодні почуємо наостанок ще вашу драйвову пісню, так? А так ще які люблять? Более лірічні, це вже более ну, постарше людям подобається. Подобається, так. Ну, я думаю, що вам взагалі є широкий шлях, як то кажуть. Можна і те писати, аби охопити якомога більшу аудиторію, щоб були різні, різного направлення пісні. Слушателі, іменно, я би сказала, від підростків. Мой племянник слушает с удовольствием. А чем, якому пісню подобається? Которую мы последнюю сыграем, «Вогонь». Так, «Вогонь», так? Да. Ну, так, чому, тому і така, мабуть, і назва, так? А з приводу музичного життя в нашому місті, багато музик від'їжджають чи за кордон, чи до Києва навіть, тому що тут розвиток не такий бурхливий, як можна було б знайти його в столиці. Я скажу вам, що я раніше жила в Києві, у мене там не вийшло. А я вернулась сюда и создала группу, можно сказать. Потому что, во-первых, там очень много конкуренции, много людей, и музыкантов не так воспринимают, слишком их много, никто их не хочет слушать. Хотелось бы, чтобы было больше каких-то фестивалей для молодых групп, потому что нужно какой-то, ну, чтобы кто-то уже слышал, чтобы куда-то попасть. Вище. А щоб кудись потрапити, то це треба, мабуть, зробити колосальну роботу, приходити на радіостанції, просити, казати, послухайте, візьміть. Може, вам сподобається наша пісня? Ви ходили, до речі, так? Я відправляла на радіостанції київські, ніхто, як би... Не слухали навіть, да. Так? Ну, некоторі прослушали і молчать. Ну, много раз. А в Дніпрі, от ми були недавно на українське радіо, і нас там, ну, звісно, послухали, взяли. Так, послухали, да, взяли, і ви у нас є, там, так, пісні, показали. Пісні, «Світ ночей», бачите. Угу. Ну, у вас непогані пісні, я думаю, що всім теж... Всім понравилось, как бы. Хто-то слушає молодих музикантів, які тільки-тільки починають в Дніпрі, а от в Києві вже не дуже так розсматривають. Угу. Треба, щоб вже було ім'я, мабуть, так, у да. музики, але ж його треба якось заробити, і треба знайти свого слухача, от для того, щоб він був. Що ви для цього робите, Сергій? Мені цікаво, ваша думка. Ну, я думаю, що взагалі наш стиль, який ми граємо, він такий дуже різний, що у нас є і дуже і тяжелі пісні по стилі, і отакі, як бачите, дуже ліричні. Тому я думаю, що аудиторія слухача у нас буде широка. Тобто, як і молоді, так і більш старші люди. Угу. Ну, все одно, треба більше себе показувати, так? Виходити, можливо, у нас на набережні можна виходити співати. Ви часто там буваєте? Та часто, навіть і на вулиці буваємо, і граємо. Ну. На Короленко граємо. Да. Угу. Так, вже люди будуть знати, де вас можна послухати. Можливо, якісь концерти ще було б добре, якби влаштовувались концерти, і можна було б теж показати своє вміння, свою майстерність, так, разом з іншими учасниками пограти, поспівати, і тоді вже, як то кажуть, побачити, як сприймають вас, ну, і інші. Ми виступали вже в арт-центр квартирі, виступали, ну,
і танцювали, і підпівали. Так, так, вас люди непогано сприймають. Да, і на День уличної музики також теж танцювали, так, підпівали. Ну, це добрий початок. Давайте ще одну останню вже пісню послухаємо. Вогонь! Вони поглинули все, де вірніше, чомусь пекло несе. Нічого, крім розпусти, не треба взагалі мати. Потрібно лише трішки пального, щоб запалати. Така драйвова, справді, пісня. Я не дивуюся, чому вона подобається молоді. Класно, хотілося вам підспівати, але треба, мабуть, з вами потренуватися, щоб це зробити. Дуже дякую вам за те, що ви пишете, за те, що ви співаєте, от, і виходите, і показуєте свою майстерність. Треба це робити, і чим більше, тим краще. І дуже хочеться вам побажати успіху, аби ви були впізнаваними, і щоб знали, що гурт «Стіна» є такий, в нашому місті. Хочеться вам побажати розвитку і з задоволенням будемо чекати ваших нових виступів. Можливо, запросите на концерт, з задоволенням прийдемо. Тож, дякую, що прийшли. Ну і, дякую. Звичайно ж, нехай все буде добре. Ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.